Знову набула актуальності проблема мінеральних добрив з Росії. Хоча офіційно імпорт з держави-агресора заборонений, добрива все одно завозять. Фактично контрабандою. Через інші країни під їхнім маркуванням. Сьогодні в Києві про це говорили народні депутати та представники аграрного сектору. Стверджують, це не тільки знищує українських виробників, але й спонсорує агресію проти України. Є три заводи в нашій державі, які не працюють. Це перше. Які повинні повністю забезпечити ринок добривами. Але за рахунок контрабанди, тих добрив, які везуться і які виснажують нашу землю, чорноземи, які перетворюються на пісок. Для мене, як для учасника бойових дій, це взагалі це неприпустимо імпортувати будь-які речі з території агресора. Якщо певні пани чи панове не розуміють того, що кожні 40 копійок з гривні, які вони отримують сюди, вони фінансують, от, власне, ці бойові дії, ну то Бог їм суддя. Але на цьому все не закінчилося. Вже після прес-конференції стався напад на одного з учасників – голову Всеукраїнської аграрної ради Андрія Дикуна. Його побили та намагались облити зеленкою. Нападники не пояснили, кого саме вони представляють. Проте, як видно, боротьба навколо проблем незаконного імпорту з Росії набиратиме обертів. Коли саме виникла ця проблема та чому це суспільно важливо, нагадають мої колеги. Рішення про мораторій на імпорт російських добрив уряд ухвалив ще у березні, а цього тижня антидемпінгові заходи продовжили аж до кінця наступного року. Підвищити митну ставку, аби припинити імпорт карбаміда та аміачної селітри з країни-агресора, від Кабміну вимагали у парламенті. За підрахунками депутатів, лише за 2017-й Україна заплатила за російські добрива понад півмільярда доларів, у той час як наші хіміки через це лишалися без роботи. Ці гроші пішли в концерн Єврохім, що належить мільярдеру Андрію Мельниченко. При цьому його підприємства – Новомосковський, Невинномиський та Куйбишевський азоти, окрім виробництва добрив, займаються поставками селітри для російського Міноборони, для виробництва пороха та патронів. Сам Єврохім неодноразово звинувачували у співпраці із бойовиками та підтримці так званих ЛНР і ДНР. Як стверджують експерти, аби обійти українське мито, в компанії неодноразово перенаправляли свої добрива в Україну через Білорусь, де знімали бірки, виготовлено в РФ. Саме після цього прикордонники посилили боротьбу із контрабандою та перевірки на кордоні. Вже не перший місяць російський Єврохім намагається через суди повернути право ввозити добрива в Україну без мита. Експерти впевнені, навіть якщо мова йде про імпорт начебто з Євросоюзу, насправді це можуть бути поставки виключно з Росії.